Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. Науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановні добродії, громадська організація Фонд регіональних досліджень на цій передачі «Точка росту» розповідає про ті проекти, які вона супроводжує. Один з таких проєктів, до якого ми відносимося з особливою увагою, це проєкт, який спрямований на допомогу ромам, жертвам геноциду. Це люди похилого віку, які, слава Богу, деякі з них ще живі, які пережили у часи Другої світової війни геноцид. Жили вони такі роми і на території Сумської області. Громадська організація Фонд регіональних досліджень разом зі своїм партнером, давнім партнером, громадської організації Ромське національне об'єднання звернулися до Німеччини, до фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Звернулися з допомогою, за підтримкою свого проєкту, який називається «Агенція соціальної допомоги ромам похилого віку». І ми таку підтримку отримали. Наразі триває такий проєкт, який спрямований на надання допомоги цим людям і на організацію такого ділового покоління між молодим поколінням та між різними поколіннями всередині ромської громади. Сьогодні ми б хотіли поговорити про цей проєкт, і до студії запрошений учасник проєкту – це представник, це молода людина, представник ромського народу Микола Матусевич. Доброго дня, Микола. Здравствуйте. Шановні добродію, якраз ось Микола і є онуком, онукам жертв геноциду, слава Богу, дідусь та бабуся ще живі, і вони багато чого розповідають, не тільки вони. Ось сьогодні ми про це і поговоримо. Микола, перше питання до вас таке. Давайте розкажемо нашим глядачам, що відбувалося тоді з ромами під час німецької окупації. Я скажу тільки дві речі. Вони кочували тоді по території Сумської області, і німці просто як намагалися їх знищити, вони встановлювали їх місце знаходження, і ось там були і розстріли, і катування, і отруєння, і так далі, і так далі. От, ну, продовжіть, будь ласка, це питання, що ще відбувалося тоді. Вот знаете, со слов дедушки и бабушки, то есть у меня был такой шок, наверное, потому что, ну как так можно судить человека именно по национальности? Вот я считаю, что нет плохой национальности, есть плохие люди. И вот когда мне дедушка рассказывал, что просто в некоторых селах заходили и просто расстреливали людей, это, конечно же, очень плохо. Также это коснулось и ромской национальности. Людей просто убивали по признаку, ну, по внешним признакам. И вот, конечно, получилось так, что вот мои родственники погибали. Дедушка рассказывал также, что люди просто прятались в лесах, чтобы избежать таких проблем. Были частью партизанов. Вот лично мой прадед был партизаном, так как не мог смотреть спокойно на то, что происходило, и он считал, что это неправильно. Он не поддерживал политику Гитлера. И вот получилось так, что мой дедушка и бабушка, они жили во времена Великой Отечественной войны. И, конечно, они были детьми, но уже тогда вот моральный отпечаток у них остался. Они вспоминают об этих событиях уже, ну, то есть со слезами на глазах. Ну, да, ось те, що це ірраціональний жах, який ми бачимо, то дійсно це так, і ми розуміємо, що це дійсно не повинно повторюватися це в історії. Ми би хотіли і сказати слова подяки нашим німецьким колегам, які підтримали цей проєкт. Я зверну увагу глядачів, що діяльність підтримується за рахунок німецьких платників податків, за рахунок їх підприємств, де працювали роми та українці уганяли на роботи, і навіть за рахунок нових підприємств. Тобто це, як на мене, яскравий приклад ось такого, знаєте, діяльності на залагодження ось тієї провини. Тобто сучасне покоління німців виходить, ось воно отак от
залагоджує ту провину, яка була, в принципі, скоєна не їми. Ось про що хотілося би поговорити. Проєктна команда була в Конотопському районі. Значить, ми встановили, що в Конотопському районі проживають також роми жертви геноциду. Це Панченка Марія Семенівна, Чубрєєва Раїса Іванівна, Руженка Любов Миколаївна, Лифар Євдокія Семенівна, Волошина Марія Романівна та Боброва Ніна Миколаївна. Знаєте, Микола, те, що ось про спілкування з цими людьми, ось враження таке, що нема жодної озлобленості, знаєте, от немає якогось такого злості у душі, і от жах так присутній, але є така щире намагання допомогти молодому поколінню, є щире намагання працювати. Ось шлях, який пройшли вони жахливий просто шлях. Вони важко працювали, вони розділили усю цю долю, яка була і в українського народу, і не тільки війни, але і післявоєнних часів, періоду, коли у колгоспах працювали там не за гроші, а за там трудодні. Тобто вони були частиною єдиного народу і розділили всю долю цього народу. І звичайно, що вони достойні тієї поваги, яку зараз ми намагаємо культивувати щодо цих людей. Скажи, будь ласка, от у ромської молоді, яке трактування тих подій? Якось ромська молодь дивиться на те, що відбувалося ось тоді? Ну, от якщо брати, наприклад, мене і моїх друзів, звісно, ми не підтримуємо ідею Гітлера. Мы считаем, что вот человека судят именно по его поступкам, по уму, а не по внешним признакам. И вот многие молодые ромы, они уже понимают, что вот так делать нельзя. И я думаю, в дальнейшем люди вот задумаются над этой проблемой и повторяться такого больше не будет. Ну, то есть негативно мы относимся к этому, конечно же. Микола, що мене ось імпонує у таких молодих людях, як ви, це те, що ви плануєте своє життя, серйозно відноситись до своєї долі, от, і ви серйозно відноситесь до громади, ви мислите себе частиною ромської громади і інтегруєтеся у сучасне суспільство. Розкажіть про себе, от, про свій життєвий шлях, про свої здобутки. Ну, начну з того, що я учився в Сумській школі, це школа номер 12, хороша школа, хороші учителя. Я там отримав доволі хороші оцінки, і за цього поступив на бюджет в Сумський государственний університет. Поступил я на специальность информатика. Сейчас учу языки программирования. Также записался на курсы Netcracker. Там у них происходил отбор. То есть сначала пишут люди контрольную, а потом проходят собеседование. Я хорошо написал контрольную, прошел собеседование. Теперь курсы длятся год. После окончания курсов идет уже трудоустройство. То есть мы учим язык Java, и с помощью этого языка мы будем разрабатывать приложения, ну, какие именно нуждаются для развития. Ну, мені завжди ще імпонує те, що ти відповідаєш такому моєму погляду на ромський народ, як сильний народ. Ти ще і спортом займаєшся, наскільки да, я знаю. Так, займаюся спортом, да. Я где-то в 12 лет занимался уже карате. Меня приучали родители, также дедушка. Дедушка сам спортсмен. Он считает, что мужчина должен быть сильным и смог защитить себя и свою семью. То есть нельзя никогда быть таким человеком пассивным. И занимался карате, также занимался боксом. Сейчас занимаюсь борьбой и также посещаю тренажерный зал для поддержания формы. Ну, оскільки людина ти розумна, можна з тобою підіймати такі теми, глибокі теми. От
Як на мене, таке, знаєте, два погляди на ромську проблематику. З одного боку, я дуже люблю ромську культуру і ромський народ, і ну, мені боляче дивитися, як зникають традиції, да? Боляче дивитися, як от іде така асиміляція. Хотілося, щоб цей народ зберігся у цьому своєму такому першому вигляді. Да? З іншого боку, я розумію, що ромські молоді треба інтегруватися у сучасне українське суспільство. І для тих літніх ромів, жертв геноциду, так, ми надамо їм там допомогу в оформленні права власності на землю, на майно, в організації оформлення правильно там пенсії, перерахунку, доступу до медичних послуг надамо. Але найбільше їм хочеться бачити щасливим своїх дітей та онуків. Що ти скажеш з приводу такого моєго такого подвійного, да, погляду на от перспективи розвитку ромської громади? Знаете, я с вами полностью согласен, что каждый народ должен сохранять свои традиции, но просто есть одно «но». Время идет, люди меняются, и вот даже просто, вот, например, как раньше жили ромы, они постоянно кочевали, это был их образ жизни. На данный момент уже мало таких ромов, потому что люди понимают, что им нужно зарабатывать деньги, они понимают, что им нужно содержать семью. Они уже не хотят мерзнуть, ну, там, в палатке, я думаю, зимой будет холодно. И вот они уже стали, как бы, эволюционировали, ну, и они понимают, что вот лучше уже развиваться, то есть идти учиться, там, устраиваться на хорошую работу. И также вот построить дом, потом, чтобы в этом доме мог жить твой ребенок. То есть делать что-то для своего потомства. И вот я считаю, что традиции, конечно, нужно соблюдать, но еще нужно думать о будущем. То есть нужно учиться, нужно хорошо работать и получать хорошую зарплату, потому что многие ромы просто сидят дома, там ничего не делают и жалуются на жизнь. Не, ну, конечно, есть и успешные цыгане. Я, конечно же, восхищаюсь ими, потому что они молодцы, они переступили через себя, они смогли добиться чего-то в жизни. Вот я тоже хочу добиться что-то в жизни и оставить какой-то след после себя. Микола, от ти в проєкті у нас волонтер, і це звучить не те, що не тільки так, знаєте, дуже змістовно, бо бути волонтером у розвинутих країнах світу це почесно, да, і коли ти витрачаєш власний час на проєктну діяльність. От, але в Україні ми бачимо, що волонтери тут взагалі грають визначальну роль, да, от, у житті сучасного українського суспільства. Давай от повернемося до досвіду роботи проєктної команди у Конотопському районі. Ну, по-перше, подякуємо Конотопській районній державній адміністрації. Була надана усіляка допомога, організаційна, інформативна допомога. Відреагували просто блискуче, чудово, і нам було дуже комфортно там працювати, проводити свята і проводити круглий стіл з керівниками місцевих установ та організацій, які опікуються ромською проблематикою. Але що хочу сказати, в очах цих літніх людей я побачив стільки добра, стільки такі доброзичливості. Вони світяться, вони радісні очі. І коли зіставляєш з тим, що вони пережили, да, що вони бачили смерті своїх рідних, що вони бачили цю постійну голоднечу, постійну там нестачу елементарного, що просто дивуєшся. У нас в проєкті є така задача налагодити, не те, що налагодити, він та налагоджено, сприяти зміцненню цього діалогу поколінь між молодими ромами та ось літніми поколіннями. Як ти оцінюєш, чи вдається нам зараз це зробити, чи він зміцнюється, цей діалог?
Вот знаете, разницу я уже заметил. Даже начнем с того, что когда мы собирали всех ромов для праздников, и вот приходили даже самые старые, которые уже плохо ходили, но мы им, конечно же, помогали, мы их доставляли в место назначения. И вот они просто смотрели, и как их молодежь просто меняется на глазах. Вот люди привыкли, как вот я дома, я вижу только свою семью, так они смогли на этом празднике, который проводился, увидеть еще и других представителей. То есть был такой диалог, они общались между собой, общались с нами, мы получали некий опыт общения, также получали информацию, ну, которую мы там не найдем в интернете, потому что люди все-таки старые и довольно опытные. Конечно, я думаю, диалог от... Сейчас, секундочку. То, что диалог между поколениями, конечно же, он произошел. І я думаю, проєкт способствує цьому. Ну, у нас ще попереду серйозні проєктні плани щодо візиту у ромські громади в інших містах Сумської області. І у зв'язку з тим, і у зв'язку з майбутньою діяльністю, ось про що хочеться поговорити. От те, що ми до проєкту не передбачали, час зараз відбулося. І це відбулося так от, ну, знаєте, от у форматі гострого осмислення. Ось ми бачимо, що все ж таки найкраще для цих літніх людей, які пережили ці жахи, це найкраще бачити щасливими своїх онуків. У зв'язку з цим у нас зараз, і ось зараз будуть обговорюватися ідея створення такого багатофункціонального кооперативу на основі ромських традиційних промислів. Ми на Баранівці плануємо це робити в проєктах і плануємо в інших містах. Як ромська молодь зараз відноситься? Ну, ця інформація тільки зараз з'являється, але все рівно. Ось як ти про це вже знаєш, от як ти відносишся до такого проєкту? К этому проекту отношусь очень позитивно, буду помогать ему всячески, чем смогу. Вот даже, например, если получится создать даже какую-то мини-компанию, там, я смогу вот даже сделать сайт. Вот даже так вот, я программист, я смогу это сделать. Все, что зависит от меня, я смогу это сделать. Я считаю, что люди ромской национальности должны развиваться, они должны... не стоять на одному місці, тому що время йде, і ми повинні йти в ногу со временем. Ми часто на цій передачі говоримо про те, що час стискається, те, що ті події, які раніше відбувалися за впродовж життя декількох поколінь, зараз, на наш погляд, глобальні зміни можуть відбутися за найближче 30 років. Таким чином, ну, не тільки ви це застанете, навіть і там і моє покоління, да, середнє покоління це застанемо. І ось така у нас є робоча усталена гіпотеза про те, що треба дійсно бути там, образно кажучи, на вістрі атаки, да, бути в тренді, як зараз говорять, знати, що буде відбуватися. І я так вважаю, що саме від ромської молоді буде залежати у цілому доля ромської громади. І стоїть, на мій погляд, дві задачі. Перше, зберегти свою національну ідентичність, аби не асимілюватися, не розчавитися в інших народах, а інтегруватися як повноцінна громада. Це перша задача. І друга задача – бути успішним у сучасному житті. Як ти дивишся ось на таку нашу робочу гіпотезу? Ну, я розділяю вашу точку зрення, що потрібно все-таки работать над собой, идти только вперед, и также не забывать, кем ты являешься, и не забывать традиции, чтить своих родителей и родственников. Поговоримо ще про проєктну цю проблему, про долі жертв геноциду, про геноцид як такий. В мене, слава Богу, жива бабуся, і вона пам'ятає, що тоді творилося, вона українка, але із жахом це згадує, і якби теж дві точки зору. Перша точка зору – це треба забути. Тобто це треба забути. Це та пам'ять, яка вводить тебе в депресію, яка
пригнічує тебе, і вона є перешкодою для того, успішного розвитку. І друга точка зору – це не можна забувати. Ось навпаки, треба встановити факти. Поки що, слава Богу, є живі ті люди, свідки, зібрати цю інформацію, аби цього не повторилося, оскільки, на жаль, у сучасному світі є підстави говорити про те, що це може повторитися. Ця ідея насильницьких дій одного народу по відношенню до іншого народу, вона, на превеликий жаль, живе. І зараз вона присутня. От треба це пам'ятати для того, щоб це не повторитися. Яка твоя точка зору з цього приводу? Ви знаєте, я думаю, чим більше чоловік знає про прошле, тим краще він підготовлений до майбутнього. Тому що можна наблюдати помилки, які робили предыдущее поколение, то есть можно смотреть, как развивалась история, можно делать некие выводы. И вот, знаете, все в этом мире циклично. И все рано или поздно повторяется, как бы это плохо не звучало. Но я думаю, люди все-таки поймут, что такую ошибку повторять нельзя. Забывать, конечно же, эту войну тоже нельзя, потому что люди посмотрели яркий пример того, что может быть, какие могут быть последствия. Последствия были просто ужасными. Добре. Ну, з твого дозволу я би хотів ще раз звернутися до ромської громади, яка проживає на території Сумської області. Нас дуже непокоїть, що, можливо, ми когось забули. Тому, якщо у вас, шановне товариство, є інформація про осіб ромської національності, які пережили геноцид, то, будь ласка, повідомте громадську організацію Фонд регіональних досліджень. Ми обов'язково їх відвідаємо та залучимо до нашого проєкту. Микола, в тебе є зараз нагода звернутися до молодого покоління. Передачу дивиться не тільки на території Сумської області, в Ютубі, по території України, Східної Європи навіть. Є можливість звернутися до молодого ромського покоління. Можливо, якісь ти хочеш слова сказати щодо ось, не тільки щодо того, що тут прозвучало, ну взагалі. Ну, вообще, я хотел бы сказать, что многие ромы стесняются то, что, ну, своей национальности. Ребят, здесь ничего такого нет. Я, наоборот, горжусь этим. Я люблю культуру свою, я чту свою культуру. Поэтому развивайтесь, учитесь, слушайте своих родителей, занимайтесь спортом, не курите, не пейте. І радуйте своїх родителів. Я думаю, це найголовніше. Дякуємо. Шановне товариство, у нас в студії був Микола Матусевич, волонтер, учасник проєкту за підтримки Німецького фонду «Пам'ять, відповідальність та майбутнє», який здійснює громадська організація «Фонд регіональних досліджень». Проєкт присвячений вшануванню пам'яті та соціальній та правовій допомозі ромам, які пережили геноцид часів Другої світової війни. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. Ми надалі будемо інформувати про цей проєкт та про наші інші проєкти, які здійснює громадська організація Фонд регіональних досліджень. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.